прапори на старті, ревіння двигуна і передчуття швидкості. Так в Одесі проводиться чемпіонат України з кільцевих гонок. Змагання поділили на 4 етапи. Передостанній з них хоч і не вирішальний, але не менш хвилюючий для кожного учасника перегонів. Более 30 автомобілів за весь чемпіонат було зібрано. В ті годи у нас збиралось більше 70, 75, 76 і так далі. Але, к сожалению, економіка в нашій країні не дозволяє цей дорогостоючий вид спорту. У чемпіонаті беруть участь гонщики з усієї країни. Серед них не тільки любителі, а й майстри спорту міжнародного класу. Двічі президент Автомобільної федерації України Євген Червоненко приїхав підтримати учасників на старті третього етапу. Лідер одеської організації партії «Наш край» впевнений в тому, що розвиток цього виду спорту допоможе привести в Одесу мільйони туристів з усього світу. Саме головне, одне з ключових правил, вірніше, пунктів моєї програми – это событийный туризм. Я в Ялте доказал всей стране и миру, что автогонки – это не игрушки мальчиков и девочек, которым нечего делать, и они вот гремят моторами и ездят на пределе возможного и невозможного. А здесь и надо события, которые будут собирать круглый год огромное количество туристов. Это богатство одесситов. Володимир бере участь в гонках третій рік. Автогонщик змагався тільки в українських чемпіонатах, але мріє підкорювати і європейські траси. У планах на найближчий рік – побудувати новий автомобіль і продовжувати удосконалювати майстерність. Розповідає, в його машині немає нічого зайвого – ніякої шумоізоляції, обшивок і музики. Виключно голий метал. Замість цього встановлений каркас безпеки, що дозволяє водієві зафіксуватися в сидінні. Для машини швидкість – це велике навантаження. Після кожної гонки автомобіль необхідно перевірити. До траси машини налаштовуються індивідуально. Налагодити коробку передач, перевірити підвіску і тиск в колесах. Здавалося б, не так важливо. Але в моменти, коли боротьба йде на долі секунди, такі деталі можуть зіграти ключову роль. Вважається, і я поділяю цю думку, що кільцеві перегони – це якби найвищий рівень в автоспорті. Чому? Тому що крім техніки автомобільної, потрібна техніка ще й пілота. Ми зараз проїхали кваліфікацію, це, грубо кажучи, та сама тайм-атака. В нас результат один. Сьогодні мені вдалося отримати перше місце і стартувати з пол-позиції. Але це абсолютно не значить, що я переможу на сьогоднішніх перегонах. Тому що це непередбачувано, боротьба, траса складна і все може статись. Перед стартом спортсмени ретельно перевіряють підготовлені автомобілі і подумки налаштовуються на перемогу. Професійні автогонщики і майстри міжнародного класу оцінюють шанси учасників і згадують тріумфи легенд цього виду спорту. У нас дуже ралійна школа була іменно в Одесі. 12 мастеров спорта. Женя Червоненко, мы часто, я с ним не гонялся, но в команде мы были, и самые лучшие воспоминания. Если взять бывший СССР, то Женя по ралли, один из самых титулованных, он стал чемпионом Европы по ралли. Гонки – це драйв, емоції та адреналін. Глядачі вже приготувалися до старту, а гонщики чекають першої відмашки. Для проведення змагань з кільцевих гонок міжнародного класу необхідні спеціальні траси. Таких на території України лише дві – в Ялті і в Чернівцях. Будівництво нової дороги займає не так багато часу, однак розвитку автоспорту не приділяли належної уваги довгі роки. В Одесі я вже дзвонив кое-кому, можна провести чемпіонат світу по кузовним гонкам. Це... Я вам честно скажу, это полмиллиона туристов даже весной или осенью, когда мы... И это, безусловно, зрительская аудитория от 400 до 500 миллионов людей по всему миру. А это те люди, которые увидят, что Одесса – это не только море и красивые женщины, и колорит. Это центр ивента.
цьому році в Одесі проводять відразу два етапи всеукраїнських змагань. Коли в 2013-му на чемпіонаті з кільцевих гонок спортсмени відвідали Південну Пальміру всього на одному заїзді. Попереду автогонщиків фінал чемпіонату, який визначить найшвидшого пілота і відкриє кордони у змаганнях міжнародного класу.